Довго думали, та все ж вирішили дістати з архіву виставу, яку зняли з репертуару кілька років тому, та знову показати її глядачам. Оскільки карантинних обмежень ніхто ще не знімав, то побачити її можна буде не в театрі, а на ютуб-каналі Рівненського академічного музично-драматичного театру. Ми бачимо, що глядачі скучили, і, в принципі, це непогана світова практика, що кращі театри світу дістають з архівів свої вистави, тому ми вирішили обрати, спробувати подивитися, наскільки цікавитимуться таким показом наші глядачі, наскільки це актуально, чи для них це важливо, чим цього достатньо зараз в таких умовах, якби відсутності можливості дивитися наживо вистави. Вистава про історію кохання і називається «Ненормальна». У театрі кажуть, якщо вистава сподобається глядачам, то подумають над тим, аби влаштовувати трансляцію вистав і надалі. Подивимося, якщо це буде актуально, класно. Ми вже бачимо, близько сьогодні зранку дивилися близько 80 поширень цієї події. Дуже багато позитивних відгуків, усі чекають. От, тому якщо ця практика буде позитивною, я думаю, що ми дістанемо з архіву ще не одну виставу, яка віднята якісно, і продовжимо цю практику, можливо, навіть і після закінчення карантину, тому що ну, архівні вистави все-таки десь приємно переглядати, це ностальгічно. Репертуар вистав, які рівняни мали б переглянути цієї весни, у театрі уже покажуть після зняття карантинних обмежень. Зазвичай у театрі влітку працювали над створенням нових вистав, які уже восени показували глядачам. Однак цього року карантин вніс свої корективи у його роботу. В цьому році, я думаю, що буде все трошки по-іншому, тим більше, ну, доведеться, напевно, перед тим, як показати вистави, напевно, доведеться нам якось все в дуже такому інтенсивному ритмі прорепетирувати, тому що ну, актори, безумовно, отримали завдання, працюють над ролями, десь вдома працюють, зустрічаються в онлайні, репетирують, але все одно вийти на сцену, ну, відчути сцену під ногами – це дуже важливо. Тому я думаю, що буде ряд репетицій кожної вистави, щоб собі пригадати тексти, мізансцени, всі ситуації. А поки в країні ще карантин, у театрі запрошують усіх охочих долучитися до перегляду онлайн-вистави. Ольга Мосійчук у ритмі подій.